Півтора мільйона євро за місце у Верховній Раді. У Києві співробітники СБУ викрили злочинну групу, яка намагалася продавати місця у списках парламентських партій, якщо хтось із депутатів нинішньої каденції складе мандат. Зловмисники обіцяли влаштувати бізнес-вумен із Полтавської області до списку однієї з партій, які пройшли у парламент. Шахраїв затримали, коли ті передавали першу половину суми – 750 тисяч євро.